але ну, виникла така думка, що треба грати для людей, тим більше сьогодні. Може трошки позитив для людей в тяжкий час. В перші дні я от згадую, всі були такі, скажем, в поганому настрої та зовсім в'ялі і, ну, навіть, скажем, не було ніякого натхнення щось робити, взагалі щось діяти, тому що, скажем, шок, ти, ну, бачиш, яка ситуація в країні, і ти не знаєш, що ти можеш далі зробити. І такі от заходи, вони дозволяють, якби, себе так само тримати в тонусі, так само, ну, нас як студентів.